Олег Ляшко, Радикальна партія. Фракція Радикальної партії дуже уважно вислухала всі аргументи противників цього закону, апологетів цього закону, представника президента пана Філатова. І ми консолідовано, щойно провівши засідання фракції, прийняли рішення утриматися від підтримки цього законопроекту в першому читанні. Ми голосували за його включення до порядку денного, для того, щоб суспільство, юристи, громадськість, громадяни почули всі аргументи за і проти. Ми вважаємо, що законопроект має бути суттєво доопрацьований. Фракція Радикальної партії не голосувала за зміни до Конституції, які фактично дають можливість узурпувати вплив на судову гілку влади. І ми бачимо, що законопроект про формування Вищої ради правосуддя – це фактично продовження плану монополізації впливу на судову гілку влади. Судді фактично стають залежними. Від формування Вищої ради правосуддя усуваються учасники процесу, адвокати, науковці, усуваються громадські організації. Натомість ми бачимо, що це спроба монополізувати вплив. Тому ми звертаємося до шановного президента України Петра Порошенка з проханням допрацювати вказаний законопроект і дати його в тій редакції, яка дасть можливість об'єднати зал і, головне, продемонструвати суспільству прагнення влади реально створити умови для формування незалежного суду. Тому що, коли ми говоримо про те, що прибрати Верховну Раду і, мовляв, буде незалежний суд, то Верховну Раду прибрали, а отримали адміністрацію президента, де сидять представники, яких ми тут маємо в парламенті, і по телефону роздають вказівки, як приймати рішення у тій чи іншій справі. Хіба це незалежне правосуддя? А згадайте, коли тут, з цієї трибуни, я від імені фракції Радикальної партії казав вам, що дурять народ, коли розказують, приймемо закон про справедливий суд, і справедливий суд завтра впаде нам на голову. Ми не голосували за цей закон. Чому? Тому що це було очевидно з самого початку, що за розмовами про справедливий суд йдеться про просте, про узурпацію влади, про вплив на суддів, про виконання політичних замовлень. Чи може потужна фракція Радикальної партії дозволити комусь із влади узурпувати вплив на суддів? Ні. Чому? Тому що без незалежного суду в Україні не буде інвестора, це значить, в українців не буде робочих місць. Коли українці не можуть знайти правди в суді, коли в них немає блату і волохатої руки, то незалежного суду не буде і, як наслідок, не буде України. Тому фракція Радикальної партії, захищаючи Україну... Дякуємо.